Оксана Сухань – головна медсестра медичної роти 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Свій шлях в ній жінка розпочала з 2014 року. Після довгих поневірянь по різним територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки, а також перевірки СБУ. Оскільки Оксана мала реєстрацію Лисичанську-Луганської області. Після того, як стала до лав Збройних сил України майже 10 років тому, постійно з бригадою у зоні бойових дій. Вона єдина медсестра, яка разом із бойовими підрозділами пройшла всі ротації. На той момент я не була в місті, я була в Карпатах, я працювала на Драгобраті медичною сестрою, і почалася ця окупація в мене. Дочка там була з онукою, син в Харкові вчився, і вони тікали. Вони приїхали в Харків, потім поїхали до мене туди, в Рахів. І мені це було дуже образливо насправді. І це було так, те, що вони розповідали, там зайшло на той момент 300 якихось бурятів, але ну, вони злякалися, і обстріли були, і постріли, і все. Звичайно, не так, як зараз, але на той момент ми теж злякалися всі. Тому я звільнилася з Драгобрату, пішла в військкомат. Я тоді ще в 14-му казала, що або їх треба повністю ну, на той момент звільнити всі території, або це продовжиться. Мені не вірили. Всі парки не давали, бо я ж звідти, з Донбасу. Тому я із армії не пішла, коли я, виходить, третя волна була мобілізації. І коли була демобілізація, всі позвільнялися, я підписала контракт, залишилась, бо я казала, що буде повномасштабка. Я її чекала, я знала, що буде. Пані Оксано, ви ж перейшли з цивільної медицини до 2014 року, також працювали медсестрою? Мені було дуже важко з цивільної медицини, тому що я взагалі була акушеркою. Я була акушеркою, я нічого не мала до вогнепальних поранень взагалі. Чому всьому вчилися прямо там? Ви з бригадою вже майже 10 років. На початку повномасштабної війни було важче, ніж за всі ці роки разом взяті? Кількість поранених, звісно, що незрівняно. І тоді не було такої зброї важкої. Таким не кидали, не пуляли. Авіацію взагалі не використовували на той момент. Були поранення. Самі важкі, я була в Авдіївці в 15-му це була Станиця Луганська. Були поранення осколкові, а кульові були тільки снайперські. Снайпера завжди там працювали, вони там тренувалися на наших хлопцях. Але це не було настільки масштабно, от такого. Тому що те, що спочатку, як ми сюди заїхали, це якраз ми приїхали 24-го, ми розгружалися, коли почалося. Ми приїхали в Дніпропетровська область, а звідти вже їхали колоною сюди. Ми не знали навіть, куди ми їдемо. Ну, це страшно було насправді. Все літає, все вибухає. На той момент ракети ж літали по полігонам, а ми саме на полігон їхали з цього. З рампи. Якраз 5 кілометрів не доїхали, туди прилетіло. То ми в лісу, три доби в лісу, просто ну, так в машинах сиділи. А сюди заїхали, якраз хлопці тримали пологи. Пологи на той момент тримали хлопці. То були дуже важкі. І саме от я перший раз бачила це, те, що з вертольотів, скидали і розстрілювали страшні поранення. І ЛСБ на той момент не було, бо не було часу їх створювати. Тобто госпіталь на Запоріжжі працював, а ми, медрота, працювали саме на евакуацію. І евакуація була саме з міста подій. Тобто ти туди їдеш, там вибухає, там щось стріляє, там кричить, там горить. Запах цей такий гарі і пороху, і ці ями ці від вибуха, ви там хлопці один без голови, а другий там поранений, і оце в цій багнюці, во всьому нам затягують машину. І ми їдемо на госпіталь і прямо в машині стабілізуємо. Зараз легше.
зараз зовсім по-іншому. Це зима, це бушлати, броніки, каски, машина маленька, машина по двоє-троє хлопців, і ти між ними ось так якось треба і віно поставити, і жгут накласти, і бандаж накласти. Важко було. І це було все непонятно. Понимаете, було таке враження, що ми так працюємо, але чи ми витримаємо, чи не підуть вони далі. Ну, одним днем. Всі жили одним днем. Взагалі. Як витримували? 18 годин не сходиш з коліс. Тобто ти мотаєшся між госпіталем і пораненими, і потім начмет дає відбой, або іншу машину пускає, або десь щось затихає. Ти просто в тебе час чисто зняти, змити і лягти. Потім дзвінок, все, піднявся, вдягся в машину і поїхав. Страшно було тільки, поки їдеш туди. Тому що є час думати, і ти все це чуєш, і просто молишся, в машині просто молишся. Самий важкий день в мене був 27 лютого і 3 березня. Це день народження моєї онуки і сина. І я в машині казала, тільки не сьогодні, тільки щоб не спортити дітям день народження. Але всі готові були вмерти, правда. Ми всі розуміли, що ми не виживемо. З авіацією, з їхньої той самої артилерії, у нас такого не було на той момент, розумієте? Тому ми камікадзе. А вже як назад їдеш, хай там вибухає, там водитель 100 кілометрів гашетку, щоб швидко вивезти, ти питаєшся вену пасти, ти вже ні о чому, вже не страшно, тому що тобі нікуди, ти працюєш, в тебе хлопці, кров, кишки, мозги, все, що хочеш по машині, ти працюєш, щоб... Вже, я ж кажу, страшно, тільки туди, коли їдеш, а звідти вже не страшно. Ніколи. За майже 10 років було різне, а ось за час Великої війни що найбільше закарбувалося в пам'яті? Був випадок, що в мене машину закинуло двох хлопців, в них була дуже сильна контузія. В них не було поранення, але контузія була дуже сильна, вони не розумілися, де вони, що вони, і це... І якраз вони були свідками, загинув їхній командир, їхні побратими, а вони вижили, і в них був на контузію, ще психологічна така травма наклалася, і вони в машині дуже себе поводили неадекватно, буйно, десь поривалися бігти, відштовхували мене. А в мене не було препаратів саме, щоб їх засідірувати, щоб, ну, не було таких препаратів. Тобто якийсь абізбол є, а їх треба було, як це сказати, щоб не сильно по-медицински, ну, щоб вони заснули, заспокоїлися. У мене таких препаратів не було. І все, що я говорила, а їхати довго, 1.5 години ми їхали до госпіталя, а темно, світла не включаємо, машини ще, ми ж тільки приїхали, машини навіть ще окна не позаліплювані були. І я в повній темряві намагаюся їх якось вкласти. І я не знайшла нічого кращого, як запівати колискову. Як своїм дітям. Саме елементарне. І вони заспокоїлися. І от ми на оці, от поки я баюшки баю, вони спокійно. Як тільки я замокну, вони отак скидаються, щось кажуть, і я опять і так ми отак от я на полу між ними сиділа, оце отак руки на них поклав. Так ми до госпіталя доїхали. І вже в госпіталі їх забрали, і тут виходить, а я ж як завжди здала. Стою, курю, каву мені завжди робили в госпіталі. Виходить, каже, а де мама того хлопчика, що зараз привезли? А я навіть не реагую. Ну, вона каже, це ви привезли? Я кажу, так. Да. Ну так зайдіть, він маму. Я кажу, я не мама. Тобто це десь на підсвідомість у хлопців отак от ця колискова, що вона їх заспокоїла. Оце, звісно, дуже запам'ятало. Я потім приїхала, я ще в медроті плакала, самої діти. Поранення у всіх різні. А ось самі військовослужбовці на що в першу чергу звертають увагу? Руки, ноги зразу дивляться. Я бігати буду, у нас Інгір завжди каже, і на флейті будеш грати. Так я раніше не грала, а тепер будеш. Попри всі історії, випадки, а чи є місце для смішних? Привозять хлопця, ну, зараз тут дзвонять
заздалегідь, що ми веземо, то все, і тут везуть, кричать, що все, там це саме, ну, у нас же коди зелений, жовтий, червоний, везуть червоного, пряме попадання в кунг. Його вивносять з машини на носилках, а він замотаний от від макушки і до самих п'яток. От он весь перемотаний, от весь, от як мумія, отак перемотаний. Ну ми ж його бігом в операційну, все, ці медики сидять на вулиці, курять, що його привезли, а ми ж в операційні все це, все, що на ньому намотано, знімаємо, а завжди починається з ног. З ног, все знімаємо, та наче чисто. Ми далі, наче чисто. Далі знімаємо, і коли вже той самий, він каже, фух, ми такі в свідомості? А ті ж анестезіологи, поки руки підключають, щось капають, він каже, фух, хоч, коротше, розказую далі. Що він каже, той самий, саме безпечна професія в армії, банщик я. Приїхав до оцей кунг з машинками. І він приїхав до хлопців на позицію їх постирати. І прильот. І прямо в кунг. І як він там під ті машинки, що він виповз. Виповз, але весь в крові. От його залило. А в нього невеличка рана на голові. Голова вона дуже-дуже кровить. Вона одразу дає таку кількість крові, що він, коли його знайшли, він був повністю, ну і, звісно, приглушений, контужений, що він сказати нічого не міг. І вони подумали, що все, він червоний, вони його всього замотали, отак привезли. Ну я ж кажу, що це його саме безпечна професія в армії, банщик я. І оце отак прилетів. Ми йому голову ту заклеїли, там трошки ну, не шили, не то, просто заклеїли, все це змили. Одежу дали, він каже, хлопці, я покурить. Ну та пішли, і ми ж з ним вместе виходимо сюди ж на крильцо, а ті ж медики сидять курять, а тут він виходить. Ви бачили їх ліца. І вони на нас смотрели, як на Бога, типа, воскресили просто. Так що, да, буває, сміємося. Військові один за одного так само, як і медики, переживають. Вони між собою, от якщо двоє-троє, вони друг за друга. А де той? А де той? Оце лежать кушетки в рємки, вони оце руки простягають, братан. І спілкуються і, саме між собою. Вони між собою. Або оце привозили двох. У одного кісті рук. Обожжені. А в другого поранення і накладено два жгута. І хорошо накладено, правильно. І з цим, що з опіками працюють тут, на емерженсі. А цього ж з пораненням забрали в операційну, жгути зняли, щоб жгути були доречні, там дійсно поранення було в артерії. Ми все зробили, все. І ти ж виходиш на крильцо покурити, цей же з опіками. Як братан? Кажу, нормально, рука буде? Кажу, буде. Він каже, перший раз жгути накладав. Кажу, то ти накладав? Він каже, да. Кажу, отакими долонями обпеченими. Він каже, перший раз. А говорю, отак наклав, молодець, кажу. Якби не наклав, кажу, він би не доїхав. Там дійсно поранення артерії. Вони друг за друга дуже. Ну, та воно ж. Це більше, ніж брати. У вас ставлення один до одного вже більше як в родині, ніж просто як до колег, наприклад. Тут же ж не зіграєш. Тут чому нам важко там на цивілці? Там кожен грає якусь роль, а ми тут ніхто не грає. Ну, який я, такий є. Для хлопців, от Вася хірург, ну це мої діти. У мене син старший за них, а донька тим більше. То я до них як до дітей ставлюся, і вони як до мами до мене ставляться. Ще з 14-го я для своїх була Ксюха, тут я вже Анатоліївна, вже все, вже доросла жіночка, так. Але, ну, така, турбуюсь, да, я за них турбуюся, вони за мене турбуються. Так, вони по-своєму, без проблем, я тільки, хлопці, треба щось перенести, все, вже побігли, хлопці, треба гвоздика, все, вже прибігли. Кажу, Вася, у мене там дірка в полу миші лазять, та він мені ту дірку залив тою стяжечкою, так що, ну, красота. Тобто, ну, стоїть тільки сказати. Але, ну, я не знаю, як інші жінки, цим не можна користуватися, тобто, ви мені довжні, Боже, сохрані, ні. Все на одному рівні.
Я не приказываю, я просим, им это подобается. Тут настолько все интеллигентные, настолько все, ну, мне дуже приятно с ними работать. Все друг другу доверяют и все настоящие.